звернувся до когось Ігор Володимирович з адміністративним позовом до головного управління Національної поліції Українській області, атестаційної комісії номер 6 до головного управління Національної поліції Українській області, поліційної атестаційної комісії Західного району номер 2 про визнання протиправними та скасування рішень цих атестаційних комісій. Дякую, ваша честь. Будь ласка, стоячи, якщо можна. Я насправді цілком підтримую ці процеси реформування, які відбуваються в органах поліції, але вважаю, що сам процес проведення атестації, можливо, треба було б готувати трошки по-іншому. Сам процес атестування проходив правильно і вірно до моменту, коли нас було викликано для проходження так званих тестів. Що скажу вам так званих? Ну, мені, наприклад, не зовсім зрозуміло, як людина, яка багато років пропрацювала в органах поліції, наскільки є відповідність цих питань до визначення кваліфікації співробітника органів поліції. Мені не зрозуміло, яким чином вони були сертифіковані і яке це має відношення до безпосереднього виконання професійних обов'язків. Прийшовши на співбесіду, порядок розгляду приблизно відбувався так. Ігор Володимирович, добрий день, скажіть, будь ласка, хто ви такий, як ви часу, ми ознайомилися з вашим послужним списком, і не вдаючись деталі, хоча я пам'ятаю цей характер розмови, розмова тривала порядку 15 хвилин, носила питання абсолютно загального характеру, на які я вважаю, що я відповів достатньо кваліфіковано. Мене не ознайомили в встановленому порядку з самим висновком. Голова Національної поліції висловлює думку про те, що ми відкриті і довіра населення. Це для нас один з основних показників. Я не розумію, чому не було висловлено думку, хто яким чином голосував. Але зрештою, результати голосування були 4-2. Тобто, згідно інструкції, мені не вистачало один голос для того, щоб стати поліцейським з першої комісії і не мати будь-яких проблем. Рішення було прийнято фактично через упереджено позитивне ставлення однієї з фракцій до його такого. Яке замовлене цією співпрацією не політичного не нейтральності. Скільки у вас є батьків? Ви не росли. Ви не знаєте, що таке рости в сім'ї правоохоронця, державного службовця, і це, що можна не бачити сім'ю, батьків і таке інше, не знаєте, що це. Ну, на власні, як то кажучи, що власні інженера. Але ну, дивіться, ви допускаєте, що це своє професійне діяльність, яку у вас, да? Ви кажете, що емоційний ризик. То що ж виходить, що він тільки те робив, що думав, як це робити можете, тобто він не займався оперативною роботою. І вони бачили вдома, не бачили сім'ї, да? І не зранку не бачили вдома. То це все що? Це нікому не потрібно? Звичайно, ні. Я ніяким чином не висловився на користь. Вдома, що от Ігор Миколор, весь час думав, як це робити гроші. Такого не було. Тобто він не справився з валютчиками, так виходить, і він відмовився відповідати на ваші запитання до власної політичної нейтральності. Це мотиви, які є ваші. Ну, резюмуючи. Не тільки. Партія порядку – це є громадське об'єднання. І ніякого відношення до політичної партії воно не має. Щодо результатів голосування, з 38 депутатів 31 проголосував. Свідок, супа зупинає. Ще раз нагадую, що ви маєте зараз можливість поставити йому запитання. Багато порядку. Перше, законі вказано громадське об'єднання. Друге, я не вважаю цю структуру незалежним формуванням. Ми зараз не про це. Ви питання ваше. Питання. Тобто. Чекайте, про це суди висловлює в пресі, так? Ну, так, які він не оскаржує? Висловлює. А скажіть, а якісь факти конкретно ви можете називати безпосередньо? Якісь відносини, да? Що ми повозили якісь свої діяльності, такого-то числа, такий-то день, такий-то період, дуже принцип політичної діяльності. Крім того, що ви назвали там якісь особливі матеріали. Значить, конкретний факт, ну, в який день можна знайти це бажання за Миколаєм, він був присутній на зборах цієї громадської організації. А я думав про те, що він був присутній на зборах. Зрозуміло. Не тільки. Ну просто ну прийшов. Ну, давайте лаконічно, бо ви добре. І в часі, будь ласка, коротко висловлювати свою думку і оперативно. Добре, значить, фактично співпраця його як цього формування перейшла майже того, що передбачено статтею 11, коли там конструктивна співпраця і так далі. Бо це не є незалежна структура, яка там не знаю, виконує функції громадянського суспільства. Формування.
яке фінансується політичною структурою, лідером політичної структури. Власне, яке це відношення має до мене, це місто? Ви ж самі ставите запитання. Ну, політично заангажована структура, з якою тісно співпрацює. Це зупиняється, прошу, як піднімає запитання. Ігор Муковоз в основному ухилявся від прямих відповідей і починав, переходив до інших тем, говорив про загальні питання. Яке відношення має рівень довіри до міліції і прийняття вами особисто рішення щодо, наголошую, службової невідповідності Ігоря Муковоза? Тому що саме керівник кожного будь-якого підрозділу перед своїми підлеглими ставить завдання і якби слідкує, це входить до його прямих функціональних обов'язків. З огляду на те, що в нас в Луцьку є систематичні проблеми, які не вирішуються руками. Перше, і те, про що ми розмовляли із Ігорем Володимировичем неодноразово, і з Петром Петровичем, це присутність, ну це така якби показовий лакмусовий папірець, це присутність валютників в центрі міста. В місті Луцьку, так як і будь-де, більшість злочинів і правопорушень відбувається в стані алкогольного сп'яніння. В нас діє заборона. Є рішення Луцької міської ради про заборону продажу алкоголю в нічний час після 22 години. Ми неодноразово мали спілкування і, знову ж таки, є постійні і систематичні порушники даного режиму. Відповідальність, знову ж таки, там і чітко передбачена, і контроль за дотриманням непродажу алкоголю в місті Луцьку якраз таки покладений був на Луцький міський відділ. Це другий факт. В нас також існує заборона на території міста Луцька використовувати піротехнічні засоби. Салютувати. 14 березня біля нічного клубу «Опера» відбулося потужне салютування з кількох салютних установок. В результаті прийшла стабільна стандартна відписка. Не вдалося встановити ні замовників салютування, хто замовляв даний салют, ні виконавців. Я провів особисте розслідування, я дізнався, хто займався салютуванням в той час. Святкував свій день народження Славік Романюк, вам добре відомий чоловік. Це був начальник ОБНОНа, бувший, невідомий. Добре. Ігор Володимирович має величезний досвід. Він працівник правоохоронної системи з 90-х років. В ті часи, і йому це дуже добре повинно бути знайомо, існувало, якби в кримінальному світі таке написане правило не зачіпати міліціонерів і громадських активістів. Ну, не можна бити. У нас в місті Луцьку відбуваються систематичні побиття громадських активістів. Жодне із них не було розслідуване. Суд постановив. Адміністративний позов задовольнити. Дуже хочемо з нашого боку апеляційну скаргу, ну, скажімо, як постанову суду. Ось. Далі ходимо по судах. Відстоюємо інтереси головного управління поліції Луцької області. Ми, відповідно, робимо максимум для того, щоб відстояти наші інтереси.